Повторення мати заїкання. Так? Вже був цей Скарабей. Напевно. Ні, був якось, точно був. Але ще раз буде. Ну, чому ні? А я хочу, щоб він був. А може хтось не бачив. От такий от Скарабей. Така скринька в єгипетському стилі. Дивіться, як вам вона. Така чорна, з боків, зверху світла, всередині зелена. Як трава. Ні. Як каміння зелене. Не пам'ятаю, як каміння називається. Нефрит. О, нефритова середина. А зверху кльовий єгипетський скарабей. Як вам такий Скарабей? Мені дуже подобається єгипетська тематика в цілому. А вам як? Пишіть, кажіть, далі буде.